Альбом саундтреків до фільму «Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій», створений режисером редакції розслідувань Суспільного Олександром Стратоновим, потрапив до переліку найкращих релізів першого півріччя 2023 року за версією міжнародного музичного порталу «A Closer Listen». Цей портал спеціалізується на творчості виконавців, які не мають контрактів з великими музичними лейблами. Вони зі мною зв'язалися. Один з редакторів написав рецензію на саме цей альбом саундтреків до фільму «Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій». Ну і який фактично потім потрапив до їхньої підбірки, на їхню думку, найкращих, двадцятка найкращих альбомів першої половини 2023 року. Фільм «Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій» входить до серії розслідувань Суспільного про воєнні злочини росіян в Україні. Музичний супровід до кожного з них Олександр Стратонов створив сам. Розповідає, для цього довелося купити відповідне обладнання та опрацювати серію відеоуроків, як створювати саундтреки. Створюючи фільми, я фактично кожен етап продакшену фільму і постпродакшену фільму контролюю. Це і зйомка, режисура, монтаж, дизайн, графіка і вже і музика. Так як я знімаю і монтую фільм, я відчуваю, де яка музика необхідна. Тому що музика зазвичай вона не живе сама по собі. Саундтрек – це лише продовження фільму. Основна його мета – це підсилити візуальну складову фільму. У минулому Олександр Стратонов грав на гітарі та бас-гітарі у низці рівненських рок-гуртів. Щоб створювати саундтреки, довелося опанувати навики гри на фортепіано. Навчання припало на початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За словами Олександра, зануреність у роботу допомагала легше пережити невизначеність перших місяців війни. Працюючи над документальними фільмами, у мене постійно була найбільша проблема – це музичний супровід. Ми користувалися послугами музичних бібліотек спеціалізованих. Їхня проблема в тому, що ти береш уже якийсь готовий твір, створений кимось іншим. І навіть якщо він пасує тобі до того, що ти змонтував, все одно воно не ідеально. В якийсь момент зрозумів, а чому я не можу спробувати самому написати музику до своїх фільмів. Станом на сьогодні фільм «Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій» на YouTube-каналі Суспільного має більш ніж 300 тисяч переглядів. Олександр Стратонов згадує, створюючи його, орієнтувалися передусім на втомлену від війни аудиторію за кордоном. Максим Коломист, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.